아, 그렇다, 그렇다. Після матчу і коментарі зустрічі будівельник Запоріжжя, захисник команди гостя Вадим Биков. Вадим, що скажете, ваші враження по цьому матчу? Як ви думаєте, за рахунок чого будівельник каже себе раніше? Ощущення не найкраще, тому що різниця табло, ми всі побачили. Потеряли на трьохочковій лінії ігроків. Не вийшли з цього ми. Дуже хороший процент у них. 14 трьохочкових не забили, 28. Ну, це сумасшедший процент команди. На команду. Вот. И, наверное, Анисимов намного забил. Вот, что можно сказать. Дякую, что мы там с Дихером. Спасибо. До свидания. Вообще. До свидания.